Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події середи, 2 жовтня. Студія ведуча Світлана Поробок. Нову тисячну купюру показали в банкнотно-монетному дворі Національного банку. Вона з'явиться в обігу 25 жовтня. Як виготовляють банкноту та хто на ній зображений, розкаже Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, тобто вона передає сітки і фарби на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском в прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – тисяча, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором. Відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал тисячу. Захисні стрічки, введена в товщу паперу, вікон, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже буде вибракована купюра. Її виріжуть, і вона піде в брак. Вибраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти. В одній готовій упаковці тисячних банкнот – 1 000 000 гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг 1000 гривень введуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Влада Прізова, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Створити музей-магазин Різдва та Нового року планує краєзнавець Ігор Байдак. Про це він розповів журналістам Суспільного під час відкриття музею-кав'ярні з колекцією фігурок слоників. Каже, давно колекціонує новорічні ретро-іграшки, а ідею музею Різдва запозичив в Угорщині. Ви заходите, там цілий рік Різдво, Новий рік, дивовижна виставка, музей, а також можна придбати щось на пам'ять, бо ж не всім виходить на Новий рік. І ти навіть літом відчуваєш себе вже ту атмосферу, щось купуєш, привозиш і Новий рік згадуєш, де ти був. Отакий наступний проект би хотілося реалізувати. Близько 20 інструкторів з водіння автошкіл обласного товариства сприяння обороні України сьогодні змагатиметься у вправності фігурного водіння легковиками. Голова Ярмоланецької районної організації ЦОВУ Микола Трембач повідомив, після 4-річної перерви змагання інструкторів відновили задля підвищення їхньої кваліфікації. У програмі змагань 7 фігур, які кожен учасник має виконати на навчальній автівці без похибок та найшвидше. Розпочнуться змагання об 11-й годині на майданчику для водіння Ярмоланецького районного відділення ЦОВУ. Наша знімальна група працюватиме на цьому заході, тож хто з інструкторів водіння переможе, ми побачимо в наших сьогоднішніх денних випусках новин. Цей випуск завершено, наступний вийде в ефір за півгодини, тож я з вами не прощаюся.